Друзі, дякую. Дякуємо. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо всім. Я не знав, що стільки є камер в цій темі. Я перший. Це всі камери, які є в українському телебаченні. Ні, в нас є більше, а буде ще більше. Дякую. Два. Я Влада тренер. Договариваемся, объединяемся. Мы ни с кем не договариваемся. Мы молодые люди. Мы не хотим, честно говоря, видеть все то прошлое в своем будущем, в будущем нашей страны. Вот и все. В том числе, да, что Володимир Зеленский на первом месте. Але мы точно можем сказать, что Порошенко по підсумкам нашим на другом месте немає. Навіть близко. Ви бачили, що відбувалося протягом останніх двох тижнів. Не цуралися наші в лапках телеканали тиражувати найцинічніші вигадки кремлівської російської пропаганди. Я дякую за те, що всі екзит-поли стверджують, що наша команда продовжує боротьбу в другому турі. Наша команда, мої вітання! Щоб не було жодних сумнівів. Вибори в другому турі, їх ключовим елементом мають бути передвиборчі дебати. І той, хто буде ухилятися, він буде знати, що їм нема чого сказати.